Планета кіно. Це щось. Бажаєте приміряти? Лише дивлюся, дякую. Невпевненість у вашому голосі незабаром зникне і стане лише відлунням. Сукня – це ваш образ, який ви проєктуєте в своїй уяві. У мене сьогодні побачення. Зазвичай я не ношу такі речі. Беріть. Ваш кавалер буде у захваті. Скажіть, будь ласка, ваш номер телефону. 01632 960 7 8 6. Як і обіцяв. О, дякую. Якась інша. Боже, що це? На вигляд жахливо. Можливо, алергія на пральний порошок? Добре, хоч непомітно. Як справи, шеф? Все прекрасно. Добре, а що з рукою? Пральна машина сказилася. Одягни мене і дізнаєшся, хто я. Що це означає? Якась дешева містифікація. Мені здається, що з цією сукнею щось не так. Тільки не кажи, що ти боїшся сукні. Пес розірвав її на шматки. Вона ж майже нова. Яка гарна сукня. Маленька червона сукня. А є щось гарне на розпродажі? Лише сукня. У кіно з 22 серпня.